Тепер поговоримо про додаток. Додаток це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія, або по відношенню до якого ця дія відбувається. І відповідає він на питання непрямих відмінків. Додаток виражається іменником, займенником або іншою частиною мови в значенні іменника. Давайте розглянемо приклади. Сонце снідає росою. Снідає ким чим росою роса це іменник. Так, ось додаток. Я збираю гриби. Я збираю, кого що, знахідний відмінок, так, гриби, гриби це іменник. Три явори посадила сестра при дорозі. Сестра посадила кого що три явори, Виражено числівником з іменником. Так, це додаток в нас. Далі сміливого і куля не бере. То, що куля, що робить, не бере кого. Сміливого. Зверніть увагу, сміливий це прикметник, але він є субстантивований. Тому що ми не ставимо питання, куля не бере якого сміливого. Ми ставимо питання куля не бере кого. Тобто це субстантивований прикметник. Це додаток. І ще один приклад: до п'яти додати три. Так, додати це головний член речення. Так, додати до чого до п'яти. Так, додати що? Три. Кого що? Три. Знахідний відмінок. Тут в нас додатки виражені числівниками. Зверніть увагу, додаток може бути виражений інфінітивом. Давайте розглянемо приклади. Просили гостей не запізнюватися на свято. Просили про що не запізнюватися? Ми бачимо тут інфінітив. Підкреслюємо додатком, тому що питання непрямого відмінка. Далі. Я так люблю сіяти. Я що роблю? Люблю, люблю що, кого що? Сіяти. Так, підкреслюємо додатком це інфінітив. Ще один приклад. Любить людей, мене навчила мати. Мати, що зробила? Навчила, навчила чого любить. Так, любить це інфінітив. Ну, любить кого, людей, так, це додаток виражений іменником. Далі. А дай жити, серцем жити і людей любити. Значить, дивимося, дай це головний член речення. Дай що, кого що. Жити, жити і любити. Це інфінітиви. Підкреслюємо їх додатками. Додатки бувають прямі і непрямі. Прямий означає предмет, на який безпосередньо спрямована дія. Стоїть він у формі знахідного відмінка без прийменників. Наприклад, віщують сині береги, красу і щастя не бували». Так, береги віщують, кого що красу і щастя. Ми бачимо знахідний відмінок і без прийменників. Сашко поклав, книжку. Сашко поклав кого що книжку, знахідний відмінок без прийменника. Звістка облетіла село. Аналогічно. У деяких випадках прямий додаток може бути у родовому відмінку, по-перше, якщо перед дієсловом присутком є заперечна частка не, наприклад, не пив води, не пив кого чого води, так? не знав, чого біди, не підвів кого-чого очей, не підняв голови і так далі. Є заперечна частка НЕ. По-друге, якщо дія переходить не на весь предмет, а на його частину. Наприклад, наварила куті на святвечір. так, наварила кого-чого куті, значить, Це буде прямий додаток. Насипали борщу, насипали, кого-чого борщу, так, частина від цілого. Купив хліба, так, не весь хліб там на світі, а частину хліба. Значить, це буде прямий додаток, незважаючи на те, що тут родовий відмінок, а не знахідний. Далі непрямий додаток виражений усіма іншими формами відмінків, крім названих вище. Наприклад, вже не дихне нам в душу синє море. Так? Не дихне, кому нам давальний відмінок. Так? Значить, не дихне у що? У що? душу. Бачимо, у кого що. Да? Знахідний відмінок, але з прийменником. Тому це буде непрямий додаток. Якби був без прийменника, був би прямий. Далі нам було весело. так, Кому нам давальний відмінок, звісно, непрямий додаток. Сонце дивиться крізь хмари. так, Дивиться крізь кого що. так, ось до питання. Знахідний відмінок, але є прийменник. Тому це буде непрямий додаток. Отже, давайте виконаємо тестові завдання. Перше завдання. Додаток виражений інфінітивом, є в реченні. Варіант А. Роса ще не встигла розійтися туманом по зеленому полю. Розбираємо, хто що роса, що зробила, не встигла розійтися. Так, присудок не встигла розійтися. Значить, інфінітив розійтися, але це присудок. Отже, варіант А не підходить, це не додаток. Варіант Б. Мені не раз випадало раніше добре поживитися там на всяку дичину. Так, підмета тут немає, Так, а випадало поживитися це є присудок. Отже, поживитися інфінітив, Так, і він виражений присудком, а не додатком. Варіант Б не підходить. Варіант В. Не знаю чому, але захотілося лягти і качатися по траві. Так, значить, захотілося лягти і качатися. Це все є присудок. Так, Захотілося лягти, захотілося качатися. Два однорідних присудки. Отже, інфінітиви. Тут присудки, а не додатки. Варіант В не підходить. Варіант Г. Вона прислухається до них і ще не наважується втрутитися, висловити свою думку. Перша граматична основа в нас. А, тут вона підмет, прислухається присудок, і ще один присудок, і не наважується втрутитися, не наважується висловити свою думку. Значить, тут три присудки. Значить, перший виражений. Дієсловом прислухається. Друге, друге, в нас складений дієслівний, не наважується втрутитися. Так, Значить, інфінітив у нас є тут присутком, а не додатком. І варіант Д. на Слобожанщині господині просили посівальника обов'язково посидіти на порозі. Так, хто господині, що робили, просили Так, просили кого посівальника? Просили про що посидіти? Так, отже, ми знайшли інфінітив, який ми підкреслимо додатком, тому що ставимо питання, просили про що? Посидіти. Значить, треба звернути увагу, що вірна відповідь де? тому, що просили господині, так, а посидіти мав посівальник. Отже, дія належить не, одній, не одному підмету, а різним особам або предметам. Так, а в усіх інших реченнях дію виконувала одна особа. Таким чином, вірний варіант Д. Друге завдання. Виділене слово виступає непрямим додатком у реченні. Варіант А. Віщують сині береги красу і щастя не бували. Так, береги віщують, кого що красу, кого що щастя. Так, Значить, це знахідний відмінок без прийменника. Значить, додаток прямий. Нам потрібен непрямий. Варіант А не підходить. Варіант Б. Не випив кави, не з'їв тістечко. Так, е <кій> виділене слово кави. Значить, не випив кого чого. Родовий відмінок, але ми розуміємо, що це частина від цілого Так, кави. Значить, додаток прямий, Б не підходить. В. Вітер прозорий, мене вогким торкає крилом. Виділене слово, мене, торкає кого що, мене. Це знахідний відмінок без прийменника. Значить, додаток прямий. В не підходить. Варіант Г. Я не боюся жахів війни, я боюся зради. Виділене слово жахів. Значить, ставимо питання: не боюся, кого, чого. Жахів, родовий відмінок. так? І перед її словом присудком є заперечна частка «не». тому додаток прямий. Варіант Г не підходить. Варіант «Д». І все-те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Виділене слово росою ставимо питання ким, чим росою. Отже, якщо орудний відмінок, це додаток непрямий, таким чином. Вірний варіант де.